вечір. В ефірі «Столичні новини» у студії Лілія Гулей. Дивіться у випуску. 10 із 43. Дедалі менше претендентів на посаду керівника Нацполіції. Яким буде наступний етап конкурсного відбору? 15.51 з мобільного. На короткий номер контактного центру відтепер можна дзвонити не лише зі стаціонарних телефонів. Родео для іменинників. Леви столичного зоопарку святкують восьмиріччя. Який подарунок підготували для поважних звірів? Гради, важка артилерія, гранатомети і різна стрілецька зброя. 48 разів відкривали окупанти вогонь по наших позиціях минулої доби. Одного бійця поранено, двоє з травмами. По Троїцькому випустили з півсотні мінометних мін, гатили мінометами і по Авдіївці. А Красногорівку та Новозванівку обстріляли з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Подробиці зі штабу АТО. Саме на цій ділянці фронту Красногорівка-Мар'їнка вчора було найгарячіше. Ворожі обстріли тривали тут протягом усієї доби. Вранці були активними снайпери противника, по обіду в хід пішли кулемети і ручні гранатомети. І пізно ввечері бойовики повністю вже перейшли на важке озброєння. Зокрема, з 10-ї вечора і до півночі ворог випустив 15 артилерійських снарядів та понад 110 мінометних мін. Звільнити з-під арешту добровольця АТО Гію Церцвадзе вимагали під апеляційним судом бійці АТО та представники цивільного корпусу АЗОВ. Прийшов на акцію протесту і екс-голова Одещини Міхаїл Саакашвілі. Громадянина Грузії Гію Церцвадзе затримали 18 січня через те, що він перебував у міжнародному розшуку за нібито вчинений злочин у Росії. Останнє вимагає видачі грузина. Утім, Генпрокуратура України не планує видавати затриманого. Принаймні, таке заявляв генпрокурор Юрій Луценко. На акцію підтримки добровольця АТО активісти принесли із собою прапори Грузії та України, вигукували патріотичні гасла. У хід пішли і димові шашки. 10 кандидатів із 43 вибрала консультаційна комісія з відбору голови Національної поліції. Лише четверо з них працюють у керівництві відомства нині. Про це повідомив секретар комісії Євген Захаров. Наступним етапом відбору буде особисте інтерв'ю. Щодня на співбесіду запрошуватимуть по двоє кандидатів. У кожного до 3 годин це інтерв'ю буде тривати. І після проведення інтерв'ю ми обговоримо результати цього інтерв'ю і остаточно визначимо 3 кандидатів, яких ми представимо міністру. Так що, отже, я сподіваюся, що ми успішно закінчимо наш конкурс не пізніше, ну, мабуть, 6 лютого. В Україні суттєво подорожчає вода. Національна комісія, що здійснює держрегулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, підвищила тарифи на послуги центрального водопостачання та водовідведення. Відповідне рішення Нацкомісія ухвалила на засіданні напередодні. І так тарифи підвищать для 54 ліцензіатів. НКР розділила їх на дві групи. До першої внесені 36 компаній, тарифи для яких торік уже переглядались, серед них і «Київводоканал». Для цієї групи тарифи зростуть на 9%. У другу входять 18 компаній, тарифи для яких не переглядались уже тривалий час і чи взагалі не встановлювались регулятором. Тут підвищення складе аж 37%. Міський голова проінспектував роботу контактного центру столиці 15.51. Віталій Кличко навіть прийняв дзвінок від одного із заявників. Перевіривши, як виконуються звернення громадян, мер зазначив, що впровадження сучасних технологій дозволить якісніше та оперативніше вирішувати проблеми киян. До слова, відтепер до контактного центру можна телефонувати за коротким номером не лише зі стаціонарних, а й з мобільних телефонів. Ми повинні впроваджувати, що ми робимо, найсучасніші технології, IT-технології, розвиваємо систему Smart City, впроваджуємо ці сучасні технології в контактному центрі. І результат цього, що 2,5 мільйона мешканців Києва, киян, звернулись до контактного центру тільки в минулому році, для того, щоб вирішити їх проблеми. І міська влада продовжує перевіряти, як діють експериментальні нововведення у деяких освітніх закладах Києва. Сьогодні інспектували школу-інтернат номер 5, що спеціалізується на навчанні дітей з вадами зору. 2 п'ятих класи оснащені нетбуками з електронними виданнями. Крім PDF-версій, на комп'ютерах є і мультимедійні книги, які дають змогу прослуховувати текст. Наприкінці навчального року результати впровадження системи «Електронний підручник» проаналізують і вирішать, чи поширювати цю технологію на решту шкіл столиці.
Пілотний проєкт, адже для того, щоб зрозуміти, як впливає електронний підручник на здоров'я дитини, на її знання. Тому ми провели тендерні процедури, закупили за 5 мільйонів гривень. Приблизно в нас вийшло 400 електронних підручників. Ми бачимо, що для діток з вадами зору підручники зі шрифтом Брайля, вони надзвичайно об'ємні, великі і важкі. Тому саме звернули увагу на те, щоб в закладах для діток з проблемами зору в першу чергу потрапили такі підручники. Світову премію з математики здобула українка. Киянка Марина В'язовська торік зуміла розв'язати задачу, яку вчені не могли вирішити кілька століть. Науковець знайшла вирішення пакування куль в евклідовому просторі. Марина виросла у Києві, навчалася у Київському ліцеї номер 145 та на механіко-математичному факультеті Київського університету імені Тараса Шевченка. Зараз вона працює в Гумбольдтському університеті Берліна. Леви Київського зоопарку готуються до іменин. Їм виповнюється по 8 років. Свято відбудеться вже цими вихідними. Співробітники зоопарку запрошують киян та гостей столиці долучитись до привітань. Обіцяють, буде цікаво, адже спеціально до дня народження працівники звіринців приготували левам незвичайний подарунок – родео. Це пружинна платформа, яка слугуватиме не лише для гри. Леви зможуть самостійно добувати їжу. Дерев'яна конструкція має отвір, у який вкладається пеньок із м'ясом. Весь цей механізм кріпиться на 4 машинних пружинах. Аби поласувати, левам доведеться докласти зусиль. Все зроблено достатньо так, щоб у них був процес обдумування своїх дій, і їм було цікаво. Це просто один із варіантів зробити їх життя більш різнообразною і більш цікавою. Ну і в першу чергу, це, звісно, для наших питомців, а в першу чергу, посетителям теж цікаво, тому що такого вони, звісно, ні в природі не побачать. Кожен зоопарк придумає під своїх питомців свої технології. Це неожиданно для нас, тобто поведення помінялось. В групі у нас завжди була лідер Крістіна, як ви, ну, якщо наблюдаєте, знаєте, вона без її розрішення ніхто нічого не може зробити. От, були попитки там у нас від Ірини взяти трохи на себе ініціативу, але найнеожиданно ми вважали самим трусливим, самим боязливым у нас это Геркулес наш лев, и тут все поменялось в корне. Геркулес взял на себя полностью все бразды правления, все в его руках, никого не подпускает. Ось такі справи. Зараз під'єднаємося до паралельної студії телеканалу «Київ». Там на глядачів уже чекає ведуча програми у центрі уваги Тетяна Кругова. Таню, привіт. Яка сьогодні тема? Вітаю тебе, Ліля. Отож, четвертий день поспіль ми говоримо про проекти бюджету участі у столиці. І хочу вам сказати, чого тільки не пропонують кияни. Отож, окрім банального, це відремонтувати якийсь навчальний заклад чи встановити дитячий майданчик, люди хочуть, наприклад, створити пеленальні столики у громадських місцях або ж розмалювати смітники у столиці, ну і створити інфомобіль. Що це таке? Дивіться нас і ви дізнаєтесь. Нагадую, телефон прямого ефіру 223-09-71. Чекаємо на ваші дзвінки і починаємо буквально за кілька хвилин. Ліля. Тетяна Кругова, очевидно, знає вже все про всі проекти бюджету участі. Дізнавайтеся, виберіть участь у прямому ефірі за кілька хвилин. Спершу ще новини спорту від Русана Свіріна. Будьте з нами і не пропустіть СТН о 19-й. Вітаю вас, шановні друзі! Після збору в Іспанії та нетривалих відвідин Києва футболісти Донецького «Шахтаря» вирушили на південь Португалії. Команда продовжуватиме готуватися до сезону на Піренейському півострові. У місті Лагуш на узбережжі Атлантичного океану помаранчево-чорні проведуть найближчі 2 тижні. У планах «Шахтаря» – тренування, серія контрольних матчів, а також участь у турнірі «Атлантик Кап». Підопічні Пауло Фонсеки вже розпочали роботу у комфортних кліматичних умовах, де зима – формальність. Донечани провели перше заняття. На 27 січня запланований перший спаринг-суперник – знаменита Віденська Аустрія. Бізнесмен Ігор Коломойський більше не має наміру фінансувати футбольний клуб «Дніпро». Про це свідчить інсайдерська інформація з оточення президента Дніпра. Таким чином існують 2 варіанти розвитку подій. Коломойський може комусь передати клуб, хоча це малоймовірно через великі борги. І другий варіант – Дніпро на силу завершить поточний сезон, після чого фактично припинить своє існування, як це сталося з харківським «Металістом».
У заключному матчі групового турніру баскетбольної ліги чемпіонів «Хімік» не зміг як слід грюкнути дверима і поступився вдома ізраїльському «Маккабі». У звітному поєдинку підопічні Віталія Степановського не вирішували турнірних завдань. Раніше вони втратили шанси на вихід до Кубка Європи ФІБА і закривали цією грою євросезон. Господарі добре розпочали матч, але у другій чверті пропустили ривок, і «Маккабі» вдалося відірватися, отримати 10-очкову перевагу перед великою перервою. У другій половині «Хімік» поліпшив відсоток влучань і оптимізував гру на щитах. Це дозволило йому скоротити відставання до мінус 5, але розвинути успіх не вдалося. Кінцівку матчу потужніше провели гості. У підсумку 69-60 на користь «Маккабі» «Хімік» своєю єврокампанією завершив з трьома перемогами 14 поединках групового раунду Ліги чемпіонів. Мы понимали, как бы, что эта игра для нас турнирного значения не имеет, но я ребят настраивал на эту игру как на последнюю игру в жизни. То есть мы хотели доказать, что та игра, которая была там в «Маккабе», это было наше самое такое больное поражение. Ну, это опыт, колоссальный опыт для меня, для команды. И мы самая молодая команда в Лиге чемпионов. И, по-моему, если я не ошибаюсь, мы самая молодая команда у нас в чемпионате. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.